наказ номер 58 від 3.12, тобто 3 листопада, яким присвоєно учасника АТО Зінченку Валерію Михайловичу. Якщо є такий закон в державі, не питання, значить, можливо, людина приймала участь в бойових діях АТО і вже заслуговує того статусу. Не питання. Але є такий наказ, щоб ви знали, що в курсі діла.